Доброго дня, дорогі друзі. Як завжди, з вами у вівторок о цій порі Євген Семенець і громадська приймальня. Допомагає нас почути більшості людей перекладач жестової мови Ігор Бондаренко. Як завжди, як тільки починає холодати, ми одразу чуємо від бабусь, матусь: «Вдягни шапку, вдягни шапку, вдягни шапку». Кожен раз, коли ти виходиш на вулицю, чуєш собі вслід: «Вдягни шапку обов'язково». «Що буде?» – питаю я у своєї бабусі. «Да нічого, голову відморозиш». Сьогодні ми будемо говорити про таку страшну і складну проблему, яка зараз збільшилася на Україні, збільшилася в Києві. Сьогодні ми будемо говорити про менінгіт. Адже за останні декілька місяців, з травня місяця починає, тільки в місті Києві вже померло троє дітей через цю хворобу. І збільшується кількість випадків цього захворювання не тільки в місті Києві, а й по всій Україні. Тож зараз буде цікаво. Ми з вами працюємо в прямому ефірі. Ви можете телефонувати. Зустрінемося за мить. Дякую, що залишаєтесь з нами. Тож ми продовжуємо, і тема сьогоднішнього ефіру – менінгіт. З нами в студії лікар-інфекціоніст, доктор медичних наук, доцент кафедри інфекційних хвороб Національної медичної академії післядипломної освіти імені Шупіка Анастасія Валеріївна Бондаренко. Доброго дня. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, тож, що таке менінгіт? Чим він небезпечний? Що це за хвороба? Менінгіт – це запалення мозкових оболонок. Тобто це запалення не безпосередньо головного чи спинного мозку, але тканин, які дуже близько до них прилягають. І коли вони запалені, вони можуть викликати набряк головного мозку, вони можуть викликати здавлення головного мозку. Наприклад, при гнійному менінгіті – це накопичення гною. І оскільки ці органи центральної і периферичної нервової системи відповідають за наші рухи, свідомість, мову і таке інше, то це є потенційно небезпечне для життя захворювання. Більшість менінгітів є потенційно небезпечними для життя захворюваннями. Ну, саме цим вони небезпечні. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, чому виникає, яким збудникам викликається? Ну, є група збудники, вони можуть викликатися вірусами, бактеріями, грибами, можуть викликатися навіть найпростішими. Але умовно в нас інфекціоністів вони поділяються на так звану групу сирозних менінгітів, яка переважно викликається вірусами, і групу гнійних менінгітів, яка переважно викликається бактеріями. І якщо сирозні менінгіти, які викликаються вірусами, вони є не такими небезпечними, то найбільш важку групу становлять саме бактеріальні менінгіти. Слід зазначити, що від них одужати самостійно неможливо. Тобто немає такої ситуації, що можна пересидіти вдома, полікуватися народними методами, будь-якими. Тобто нелікований менінгіт – це не потенційно, це завжди летальний наслідок. Причому цей летальний наслідок може наступити протягом декількох діб. Тобто це швидко, з ним не можна ходити, його переходити, довго носити. Тобто це нелікований менінгіт – це декілька діб і летальний наслідок. І якщо ми говоримо про цих збудників, то є група з трьох основних збудників – це менінгокок, пневмокок і гемофільна інфекція. Вони становлять разом 80-90% всіх причин менінгітів. І невеличка групка припадає на інші збудники. Тобто основними ворогами є, навіть можна сказати, менінгокок і пневмокок, оскільки гемофільна інфекція тільки для дітей до 5 років є небезпечною. Я так розумію, що саме через те, що зараз типова сезонність до збільшення любих вірусних інфекцій, тому і такі прояви. Чи ні? Чи тут сезонність ні до чого? Для менінгококової інфекції, так як саме для пневмококової, гемофільно дійсно описана сезонність. Це весна, десь так березень, квітень, і жовтень, листопад і до грудня. Є два піки сезонності, більший восени, як правило. Очевидно, це пов'язано із скученням населення. Не стільки з тим, що похолодало, скільки з тим, що під час теплої пори року люди ходять, більше часу проводять на вулиці, вони не так тісно один з одним контактують. А як стає холодно, вони в дитячих садочках, в школах, в кафе навіть, десь групуються. І це просто сприяє більшій передачі інфекції. Тобто, чим більш тісний контакт
людей між собою. Те стосується передачі як вірусних інфекцій, так і бактеріальних. Тобто, але в принципі, чи влітку, там, чи ще колись, все рівно ми можемо захворіти. В будь-який час. Час. Сезонність, сезонність але... мається на увазі, що більше випадків стає, а захворювання зустрічаються протягом всього року. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, Анастасія Валерійовна, є куча термінологій, і якщо лікарі це розуміють, то звичайному громадянину, нашому телеглядачу, не зрозуміло, що таке менінгіт. Що таке менінгококцемія? Що таке менінгококова інфекція? Ніби однокоренневі слова, але зовсім різні. Про що йде мова? Ну, якщо ми почнемо з менінгококової інфекції. Менінгококова інфекція – це широке поняття. Вона перебігає від носійства, тобто, ну, ми не знаємо, хто з нас може бути носієм. Це безсимптомне, це здорова людина, в неї живе, в носоглотці живе менінгокок. Це теж менінгококова інфекція, це носійство. Потім можливий так званий назофарингіт. Це кашель, нежить. І це теж менінгококова інфекція. І це в більшості випадків таке зустрічається. І в частину людей так розвивається так звана генералізована форма, коли збудник потрапляє в кров. І тоді можливий розвиток менінгококцемії, можливий розвиток менінгіту, можлива комбінація і того, і іншого. Таким чином, менінгіт – це тільки частинка цієї менінгококової інфекції. В той же час менінгіт може бути викликаний не тільки менінгококом, а й іншими збудниками, тому ці терміни схожі, але не тотожні. Зрозуміло. Тобто, щоб у наших глядачів хоча б сформувалося розуміння, про що ми сьогодні будемо говорити, і чому саме акцентуємо на це увагу. Часто це разом зустрічається, оскільки менінгокок в нашій країні – це основний збудник менінгітів, тому ці поняття дуже часто йдуть разом, хоча треба пам'ятати, що є інші збудники також. Хоча, дійсно, переважну частину, половину випадків, а можливо навіть більше – приходиться тільки на менінгокок, і тому він є, ну, найбільш для нас актуальним, можна так сказати. Анастасія Валерійовна, як можна заразитися цією хворобою? Звідки вона береться? Які шляхи передачі? Що відбувається? Ну, оскільки я попередньо сказала, що є здорове носійство, можна заразитися від просто здорової людини, можна заразитися від людини хворої на нежить і кашель. Тому що коли ми бачимо людину з нежитими кашлем, ми не знаємо, чим вона хвора. Звичайно, від хворої людини заразитися ризик більший, оскільки вона краще експортує в зовнішнє середовище своє виділення, яке містить збудників. Тобто, ймовірність заразитися від хворої людини, просто яка хворіє на ГРЗ, більша. Хоча можна заразитися і від здорового носія. І це основний шлях передачі. Хворі на менінгіт, як правило, не становлять такої небезпеки, оскільки вони госпіталізуються і, як правило, бувають ізольовані. Тобто, найбільшу небезпеку становлять саме люди, які переносять носії на ногах, просто ГРЗ. Да. Носії членів сім'ї можуть бути будь-які. І таке часто буває, що дитина захворіла на менінгіт, а при зборі сімейному анамнезу виясняється, що старший брат, наприклад, хворів на ГРЗ, і йому нічого. Ну, тобто він собі хворіє, він собі одужав. Тобто вважається, що тільки 10% припадає на ці генералізовані важкі форми, а 90% переносять у вигляді звичайного нежиттю або звичайного кашлю. Зрозуміло. Ми працюємо в прямому ефірі, у нас є телефонний дзвінок. Доброго дня, слухаю вас. Здравствуйте. Большое спасибо за вашу передачу. Вот мне всегда мучает один вопрос. Как же совместить переполненный транспорт и разговор по мобильнику? Ну, невозможно. Иногда просишь, говоришь, ну вы же, просто слюна летит в лицо. Говорит, ну примите информацию. И вы же в закрытом помещении. Нет, ну нужно, не всю дорогу кричать над ухом. И вот такая вот ситуация. Мобильники, разговор по мобильнику, переполненному транспорту. А это же передается воздушно-капельным путем, как же уберечь? Может, нужно какую-то разъяснительную работу, что в транспорте можно не пользоваться мобильными телефонами, только принять информацию, чтобы меньше болтали, и туберкулез, и менингит, и все что угодно воздушно-капельное. Дуже дякую за запитання. Ну, питання таке більш загальне, етично-медичне, так, і да, про да, воно не так в площині медичної лежить. Це таки ритм життя такий, що люди скрізь намагаються розмовляти. Питання до того, що у нас переповнений транспорт, в якому ми змушені один з одним зустрічатися обличчя в обличчя. Хоча я б скоріше прокоментувала про хворих людей.
оскільки все-таки шанс заразитися від хворих більше, знаєте, був такий лозунг: захворів, сиди вдома. Сиди вдома. Тобто не стільки той, який здоровий, який балакає для нас, все-таки той, хто, якщо ви їздите в метро, в маршрутці, декілька людей їздить і шмаркається, кашляє, і в цьому закритому приміщенні це сприяє накопиченню збудників. То основний це такий. Це стосується не тільки цієї інфекції, а будь-яких. Захворів, посидь вдома краще 3 дні, ніж заразиш свій колектив на роботі, і всі будуть такі ходити. Заразиш людей у маршрутці і таке інше. Оскільки в нас в країні можливе взяття лікарняного, це одна з таких наших переваг, які не в усіх країнах можливі. Напевне, що можна ними скористатися, і таким чином можемо обмежити захворювання. Якось на піку вірусних інфекції була навіть реклама: захворів, сиди вдома. І абсолютно це правильно. Дякую вам за запитання. Ми працюємо в прямому ефірі, тож телефонуйте. Всі питання стосовно менінгіту або інших паралельних ситуацій, які пов'язані з цим, прошу, можете телефонувати. Тож ми продовжимо. І ми з вами зупинились на як можна заразитися. Чи тільки повітряно-крапельний шлях передачі може бути? Чи є інші варіанти? Це основний шлях передачі, інші казуїстичні. Ми можемо говорити про якісь ситуації, тому що основним механізмом – це потрапляння збудників на слизову оболонку верхніх дихальних шляхів. Звідки вони? Або там зупиняють своє розмноження, вони там викликали інфекцію, зупинилися, або всмокталися в кров. Тому механізм завжди один, практично для всіх. Ми можемо говорити про якісь травматичні ситуації, це рідкість буває, коли безпосередньо пошкоджений череп, або ще є ситуації, коли в людини, наприклад, є дефект там решітчатої кістки, але все одно шлях інфікування через ротоглотку, просто минаючи кровообіг буде, а безпосередньо. Але все одно це основний механізм. Можна придумати, що можна перелити кров від хворої людини. Це казуїстика. Угу. Такого бути практично неможливо разом. Тобто це основний шлях інфікування. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чому хтось із пацієнтів хворіє на менінгококову інфекцію і прояви тільки в вигляді назофарингіту, якогось ГРВІ і так далі, а хтось має повноцінну симптоматику і повноцінну хворобу? В чому різниця? Що вважати ще повноцінною, якщо 90% хворіють на назофарингіт? Насправді, цьому присвячено дуже багато досліджень, щоб встановити, хто ж знаходиться в факторах ризику. І висловлювалися і етнічні якісь схильності там для гемофільної інфекції, тому що було встановлено, що, наприклад, в Сполучених Штатах Америки переважно на це хворіли корінне населення, індійці. Таким чином пояснювали соціальними умовами. Єдиним фактором, який є науково обґрунтований в порівняльних дослідженнях, це паління. Люди, які палять, або діти, які живуть з батьками, які палять, в декілька разів частіше хворіють на генералізовані форми менінгококової інфекції, порівняно з тими дітьми, які живуть в сім'ях, де не палять. Це не означає, що діти не можуть захворіти в сім'ї, де батьки не палять, але ризики в декілька разів вище, що пов'язує з тим, що в них слизова оболонка є спровокована у цих дітей. Тобто захисні властивості її недостатні для того, щоб обмежити інфекцію на цьому етапі. І тому це є єдиним поки що науково доведеним фактом, який впливає. Із інших пояснюють, що, можливо, напередодні була перенесена ГРВІ і слизова оболонка також скомпрометована. Скомпрометований. Звичайно, є ситуації, коли є в людини імунодефіцит, але це рідкісна ситуація. Є, коли є травми черепа, але це теж рідкісна ситуація. Тобто всі інші фактори, такі як оце перенесена напередодні ГРВІ, ми на них, на жаль, вплинути особливо не можемо. А паління батьків – це реальний факт, на який можна вплинути. І я б хотіла, щоб батьки це почули і зрозуміли, що це є фактором впливу взагалі на захворюваність дітей, і, зокрема, при менінгококовій інфекції це доведено науковими дослідженнями. Відповідно, двоє батьків палять, ризик збільшується ще вдвічі. Зараз нас ненавидять виробники цигарок і ті, хто займається, мають тютюнопаління, але ми говоримо якраз про ті важливі і цінні речі, і
Ну, кінь палити, невже це настільки важливо, якщо ти знаєш, що може бути така певна кількість. Ми вже багато про що говорили, ще будемо говорити, що є причиною тютюнопаління, і якраз про нашу тему і тут теж, знову такі цигарки. Я хочу зазначити, що багато, переважно палять чоловіки, хоча багато і жінок, як аргумент висувають таке: я не палю в квартирі, це не має значення. Якщо тато зайшов з балкону, з коридору, він містить на своєму волосі, на бороді, якщо він її має, на частинках своєї одежі, це все одно, що це все одно пасивне паління для дитини. Але, звичайно, таку рекомендацію менше за все готові батьки виконати. Вони хочуть якийсь засіб зовні застосувати до своєї дитини, щоб вона не хворіла. І ми можемо сказати, що, але, на жаль, інших якихось факторів, які ми можемо упередити це, це здоровий спосіб життя, менший контакт. Дитина, яка ходить в дитячий садочок, завжди знаходиться в ризику. Але ми не можемо сказати не водити дітей в дитячий садочок. Ми можемо рекомендувати зменшити навантаження, яке вона отримує від інших дітей. Якщо ми собі уявимо маленьку дитину, там 4 років в садочку, можливо, дітей здорових привели або сопливих, вони не завжди на неї кашляють, але вони що роблять своїми руками? Витирають свої соплі. Вони потім цими руками беруть іграшки, які інші діти знову ж таки беруть і знову витирають свої виділення. І із рекомендацій, до речі, якщо здійснюється тоді Євих, дітей просто частіше треба водити до умивальника, помити руки. Щоб... Про інші рекомендації ми поговоримо ще за секунду, бо в нас є телефонний дзвінок. Доброго дня, слухаємо вас. Зірвався телефонний дзвінок, ми працюємо в прямому ефірі, тож можете телефонувати, телефон ви бачите на своїх екранах. Прошу, телефонуйте, тема сьогоднішньої передачі – менінгіт. Тож продовжимо про найбільш сприятливі, які категорії найбільш сприятливі до зараження і про дітей якраз далі. Значить, вважається, що, наприклад, для менінгококової інфекції це діти перших 4 років життя. Такий основний пік припадає захворювання. І друге – це підлітки і молоді дорослі. Це найбільш часті групи, в яких трапляються. До кінця теж не з'ясовано, чому це. Можуть бути соціальні фактори з цим пов'язані, тому що ця дитина починає відвідувати організований дитячий колектив і може зустрітися там з носієм або хворих. І, можливо, якісь фактори імунного захисту ще не сформованої імунної системи. І другий фактор, чому підлітки і молоді дорослі теж пов'язують із соціальними, вони переходять в інший колектив, можуть. Поступають в інститут, стають студентами. І знову-таки, якщо вони ще не зустрілися з носієм, то є ймовірність, що в тому новому колективі, де вони зустрінуться, вони можуть зіштовхнутися. Так само, чому буває, коли в піонерські табори діти їдуть. Вони змінюють своє оточення і можуть зустрітися, це не стільки фактор, це пояснення, чому так відбувається. Але оскільки, знаючи ці основні категорії населення, на них, по-перше, більша увага приділяється щодо підозри на менінгіт. І, по-друге, специфічної профілактики, про яку ми можемо пізніше поговорити. Ми зараз продовжимо ще про групи ризику. У нас є телефонний дзвінок. Доброго дня, слухаємо вас. Добрий день. Я би хотіла услышати від вас повністю симптоми менінгіта. Які симптоми чітко виражені у заболівшого чоловіка? Дякуємо вам за запитання. Насправді ми підводили цю тему під клінічну картину. Скажіть, будь ласка, яка клінічна картина менінгіту, менінгококової інфекції? Розкажіть, будь ласка, по пунктам. Захворювання гостро завжди розвивається. Обов'язковим є лихоманка. Тобто ми зараз говоримо про... І про те, і про те. Обох їх об'єднує лихоманка. Тому що бактерія потрапила в кров, вона проявляється лихоманкою. Імунна система намагається на неї відповісти. Це майже завжди висока лихоманка. Виключення можуть становити маленькі діти. Вони можуть не давати високої температурної реакції. Температура піднімається до яких цифр? 38 і вище. І вище. І вище, так. Може бути 40, може бути навіть вище. Тобто, як правило, ми розглядаємо класичний, скажімо, випадок. Це дуже висока температура, це виражений дуже головний біль. І часто є блювота, настільки виражений головний, від нього є блювота. Може бути порушення свідомості. Порушення свідомості є не обов'язково, воно може розвинутися пізніше. Але основним це є болить голова, висока температура
і часто є блювота. А при огляді лікар ще може визначити так звані менінгіальні симптоми. Це такі є спеціальні такі прийоми. Згинається голова, значить, пацієнт сам може відмічати, що йому боляче привести голову до грудини. А боляче або неможливо. Торкнутися підборіддям до грудини. До грудини. Пацієнту боляче. Боляче. Так. Ну, це може відбуватися, зауваж, не тільки при менінгіті, але це комплексний діагноз, тому підозра може виникнути. Це один із менінгіальних симптомів. Дитина може набувати навіть такої вигнутої, закинутої головою пози. Так вона теж вважається не ранньою вже ознакою, коли вже процес триває деякий час, але в таких підручниках старих років це так, навіть були фотографії менінгіальної пози, на сьогодні до такого рідко доводять, але особливо, що стосується маленьких дітей, ну, ми скажімо, дітей до року, в них можуть бути самі менінгіальні симптоми не дуже виражені, але от закидання голови назад – може бути, таким чином він зменшує біль у голові і покращує відтік ліквору. Це така захисна поза. І в маленьких дітей часто лікарі питають, і пацієнт, як зрозуміти, що в нього болить голова? Ну, я думаю, що можна так собі здогадати. Він буде кричати. Дитина маленька часто кричить. Але є така ознака, якщо, наприклад, кричить незадоволено. Якщо мама бере на руки і дитина заспокоюється, значить, є різні приводи, з яких вона кричить. А якщо на руках в мами не заспокоюється, ми можемо думати про так звану гіперестезію, коли все болить. Все болить, є такі симптоми менінгіту, все болить, торкнутися боляче. Ну, і таким чином орієнтуються у маленьких дітей, а й випинання великого тім'ячка. Це те, що кожен може побачити вдома і звернути увагу. Але все-таки це є температура. Це основні симптоми ми назвали. Тобто підсумуємо. Головний біль, підйом температури, біль при тисканні підборіддя до грудини, біль потиличних м'язів і закидання голови або специфічна вимушена поза. Ось основні симптоми. Блювота. Думаю, ми відповіли на питання. Оскільки нерідко маленьких дітей привозять під питанням кишкова інфекція, навіть такі, бо тому що настільки виражена блювота, а інші симптоми поки що не проявилися, тому це теж зараз продовжимо про клінічну картину. У нас є знову телефонний дзвінок. Доброго дня, слухаємо вас. Доброго дня, говоріть, будь ласка. Можна задати питання? Будь ласка, говоріть, доброго дня. Можна, да? Скажіть, пожалуйста, главное, говорят, что главное это профилактическая медицина. Можно говорить, да? Звісно, говорить, мы вас слухаємо. Скажите, какая же в таком случае профилактика? Что же можно делать для профилактики этого заболевания? Это же. Дякую за запитання. Я думаю, що ми до цього питання вернемося трошки пізніше, бо ми будуємо таким чином і клінічну картину, і діагностичні методи. Ми можемо частково пацієнту відповісти, але основний, поговоримо пізніше. Основні аспекти, будь ласка, про профілактику, і потім продовжимо про клінічну картину. Оскільки менінгіт викликається різними збудниками, охопити все специфічною ми не можемо, але проти деяких є специфічна профілактика – це вакцинація. Проти деяких збудників існує вакцинація. І можна таким чином хоча б більшість із них попередити цих випадків. Добре, про вакцинацію ми обов'язково поговоримо ще. А зараз давайте продовжимо все ж про клінічну картину. Мені, думаю, нашим глядачам дуже важливо знати все ж таки про маленьких діток. Коли ти не можеш розпитати, коли дитина не може сама розказати, що турбує, на що треба ще звертати увагу. Якщо у нас вважається так, якщо привезли, ми говоримо з боку батьків. Якщо є дитина, яка високо лихоманить, кричить, не заспокоюється, це вже привід звернутися до лікаря зразу, тому що менінгіт – це досить швидке прогресування захворювання, а ми не сказали про менінгококцемію. Ще ми маємо звернути увагу на шкіру, тому що менінгококцемія – це навіть страшніше, ніж менінгіт, оскільки бувають прямо такі блискавичні випадки. Ми маємо звернути увагу, чи є на дитині висипка.
перше, на що дивляться, це на сідниці. Тому що перш вважається, що висипка з'являється вперше на сідницях, на ногах. Особливо в таких маленьких, товстеньких діточок. Вважається чомусь, що вони, за статистикою, чомусь вони більше схильні до того, щоб мати менінгококцемію. Як правило, це все дітки такі гарно вгодовані. Паратрофіки. Паратрофіки такі, да. І тому, якщо є в дитини температура, її роздягнути, подивитися, чи немає висипки. Висипка має досить такий специфічний характер, вона така зірчата, така темна, але спочатку може з'являтися така простенька. Плямиста висипка, яка швидко еволюціонує в таку темну зірчастої форми. Якщо є хоч один елемент такої висипки, навіть якщо це буде помилка, краще викликати швидку допомогу. Тобто в будь-якому випадку наявності в дитини лихоманки, при якій є висипка, це привід викликати швидку допомогу. Ми продовжимо про клінічну картину розгортання менінгіту, менінгококової інфекції за декілька хвилин. А зараз зупинимось на рекламу. Далі буде ще цікавіше. Знову в ефірі «Громадське приймальня». Дякую тим, хто залишається з нами, і вітаю тих, хто приєднався. Сьогодні в студії тема «Менінгіт». Допомагає нам почути більшість Ігор Бондаренко. Сьогодні з нами в студії лікар-імунолог, лікар-інфекціоніст, доктор медичних наук, доцент кафедри інфекційних хвороб у дітей Національної медичної академії післядипломної освіти імені Шупіка Анастасія Валеріївна Бондаренко. Ми продовжуємо тему менінгіт, і ми вже проговорили про клінічну картину, про що таке, як відбувається захворювання. Анастасія Валеріївна, розкажіть, будь ласка, нам про діагностику менінгіта. Яким же чином, бо говоривши про клінічну картину, ми бачимо, що нежить, так само, як і при любій вірусній інфекції, висока температура, знову ж так само, головний біль. При багатьох хворобах є такі симптоми. Яка ж діагностика менінгіту, менінгококової інфекції? Єдиним методом діагностики менінгіту, який дозволяє сказати, чи він є, чи його немає, це люмбальна пункція з дослідженням спинномозкової рідини. Іншого немає. Все інше є непрямими методами, ми можемо підозрювати, можемо думати. І тому це єдиний метод, який протягом 30 хвилин дасть відповідь на питання, можливо, і раніше. Тобто залежить від того, як швидко ліквор до лабораторії дійде і його там проаналізують. Під мікроскопом подивляться. Так, лаборанти проведуть деякі біохімічні дослідження білку глюкози. Тобто відповідь на це питання може бути отримана максимум протягом 30 хвилин, що сильно визначає лікувальну тактику. Або ми вже лікуємо менінгіт, або ми спостерігаємо, можливо, це ГРВІ. Дійсно, багато грип в тому числі може спостерігатися. І висока температура, і головний біль, і блювання може бути. І багато. Всякого може бути схожого на менінгіт. Тому для того, щоб зрозуміти, це він чи ні, це люмбальна пункція, і її не треба боятися, оскільки це не є небезпечною процедурою, зато це дає нам відповідь, чи це небезпечно для життя, ми маємо терміново почати лікувати, чи це інші методи лікування у випадку, якщо це ГРВІ або якесь інше захворювання. Тобто іншого це немає. Це метод діагностики може бути амбулаторним, чи треба госпіталізувати? Тільки в стаціонарі в нас проводиться. А якщо діти, це піднаркозний метод обстеження чи ні? Ні, це зі знеболенням місцевим проводиться. Під місцевою анестезією, навіть малесеньку дитину, річну там, чи піврічну. Дитину вводиться в місце проколу, а само по собі проколювання мозкових оболонок не болюче. Як правило, болюче місце, через шкіра. Так. Тому воно проводиться без анестезії, в крайніх випадках. Але госпіталізація. Да. Але госпіталізація, обов'язкова госпіталізація у випадку підозри на менінгіт, тому що методи лікування тільки там є. І взагалі за кордоном взагалі набагато більше проводять люмбальних пункцій, оскільки вони не госпіталізують так часто людей. Тому що вони
Госпіталізували, провели пункцію, менінгіту немає, відпустили додому. І тому при ширшому колі станів, навіть їх проводять, будь-яке порушення свідомості вже показ. У нас багато пацієнтів взагалі боїться, як це мені в спинний мозок штиркати тут іголкою чи ще чимось. Так, це дуже якщо, знайома ситуація. Якщо фахівець адекватний, нормальний, це типова медична процедура, так само, як зробити, вибачте, внутрішньом'язову інфекцію. Хоча по складності зрозуміло, що важче. Як правило, проводить досвідчений фахівець, по-друге, ніколи не штиркає. Тобто, ймовірність потрапити в спинний мозок майже відсутня, оскільки проводиться завжди в тому місці, де він вже закінчився. Це така методика. Проводиться по пориковому відділі, де спинний мозок уже закінчився, проводиться нижче. Є між хребцями. Декілька хребців залишаються для того, щоб здійснити пункцію, там на вибір нам. Є декілька місць, але це там, де вже спинний мозок вже не існує, там тільки маленький такий хвіст називається. А якщо мова йде, наприклад, про бактеріальний варіант, то достатньо тільки мікроскопії спинномозкової рідини? Чи робиться ще й посів на тип збудника, на чутливість його до антибіотиків? Посів робиться завжди. Я говорила про те, що чи менінгіт, чи ні, ми отримаємо протягом 30 хвилин, тому що ми бачимо, чи є запалення, чи немає. А на питання, хто його викликав, ми можемо отримати питання через 3-5 днів. Тобто, поки буде рости бактерія на поживних середовищах. Можна під мікроскопом подивитися, і досвідчений лаборант може побачити самого збудника. Але, по-перше, може не побачити. Це не виключає, що він там є. По-друге, для того, щоб його побачити, його концентрація дуже має бути висока. Це, як правило, вже такі випадки, такі не дуже свіжі, тобто які вже добу-дві існують. Тому ми не орієнтуємося на бактеріоскопію, ми орієнтуємося тільки на бакпосів, але лікування ми призначаємо вже. Ми не будемо чекати, поки він виросте, тому що в нас може не дожити пацієнт до цього моменту. І тому саме розшифровка буде готова пізніше, фактично ретроспективно. Ми знаємо, хто його викликав. Тож, підсумуючи про діагностику для наших телеглядачів, немає сенсу бігати, здавати аналізи крові, робити якісь рентгени, чекати день, два, три. Це може просто вбити вас або вашу дитину. Тема сьогоднішньої передачі «Менінгіт». Телефон прямого ефіру 223-09-71, код Києва 044. Прошу дозвонювачів, будь ласка, ми продовжимо. Далі ми плавно вже підійшли тепер і до лікування. Анастасія Валеріївна, чим лікується? Якщо ми говоримо про бактеріальний менінгіт, так як найбільш важку, лікуються антибіотиками. Лікуються антибіотиками, обов'язкова госпіталізація, обов'язково в стаціонарі. Якщо ми, і це основний метод лікування бактеріальних менінгітів. Якщо це грибковий менінгіт, відповідно, лікується протигрибковими засобами. Якщо це мова йде про сирозний менінгіт, специфічного лікування немає, але все одно бажано, щоб пацієнт має бути госпіталізований для спостереження. Такі застосовуються засоби симптоматичного або так званого патогенетичного характеру, тобто зменшення набряку мозкових оболонок, зменшення головного болю як симптоми, зменшення набряку для того, щоб усунути вплив на сам головний мозок. Тобто тут застосовується така допоміжна терапія. І фактично пацієнт від цієї вірусної інфекції дуже самостійно при нашій допомозі. А якщо мова йде про бактеріальний менінгіт, жодна людина ще не одужала самостійно від бактеріального менінгіту без застосування антибіотиків. На щастя, їх винайшли в 40-х роках минулого століття, і це дозволило спасти дуже велику частину людства. Антибіотик призначається одразу. Ми не чекаємо, поки він виросте на поживному середовищі, який це тип антибіотика, нема значення. А що призначається? Який широкий спектр? Хоча б, для більшості призначається цефалоспорини третього покоління. Це так, з цього починаємо, а далі по результату? Якщо в нас є дані, що це дуже схоже на менінгококову, можуть призначатися пеніциліни. Але цефалоспорини третього покоління, як правило, впливають на більшість збудників, тому це як стартова терапія, а якщо в нас немає клінічного покращення, в нас є виріс збудник, ми тоді вже можемо коригувати терапію за результатами бакпосів і чутливості до антибіотиків. Але ми не можемо 5 днів чекати.
5 днів – це смерті подібно. Ми не можемо чекати навіть день чи два. Не можемо чекати, тому емпірично встановлено, що до більшості збудників такі антибіотики на них впливають, і їх призначають як стартову терапію. І вікова доза, зрозуміло, Це вже вирішують лікарі, які безпосередньо будуть займатися лікуванням. Анастасія Валеріївна, скажіть, будь ласка, а які ускладнення цієї хвороби з боку інших органів і систем або з боку центральної нервової системи? Якщо ми говоримо про генералізовані ці форми, ми весь час на менінгококовій зупиняємося, але є ще пневмококова інфекція, гемофільна інфекція. Можна це розглядати як ускладнення, можна розглядати як просто перебіг інфекційного процесу. Оскільки збудник потрапляє в кров, він потенційно може уразити і інші органи. Найчастіше це легені. Тобто часто при пневмококовій гемофільній інфекції спостерігається одночасно менінгіт і запалення легенів. Це як етап перебігу захворювання. І рідше можуть уражатися інші органи, але практично всі можуть уражатися, але це рідше буває. Вже гематогенним шляхом може поширено, можуть уражатися і нирки. Якщо ми говоримо про менінгококцемію, то внаслідок цього процесу може ураження судин може відмирати частинки пальців, вушних раковин. Це досить важкі генералізовані форми. І як наслідок, навіть вилікувана дитина може залишатися із рубцями, тому що відбувається некроз частинок тіла, в залежності від того, де відбулося. Бувають випадки, що ампутація... І це в Україні таке відбувається? Це в усьому світі таке можливо. Це такий характер перебігу самого захворювання. Це не у всіх, звичайно, але в частини це може відбутися в будь-якого пацієнта. З боку нервової системи найбільш частим після перенесеного менінгіту це можливе ураження органу слуху. Органу або нерву може бути. Тобто може бути погіршення слуху. І тому, як правило, всім, хто перенесли менінгіт, рекомендовано спостереження невролога, спостереження лор-лікаря для моніторування, чи це відбулося, чи ні. Це не завжди відбувається. Треба сказати, що значна частина одужує без наслідків, але такі наслідки теж можливі. І чим пізніше відбулася діагностика і розпочати лікування, тим ймовірність мати наслідки більша. Скажіть, будь ласка, ми на початку передачі говорили про носіїв, які переносять це все в вигляді типової вірусної інфекції. А чи в них, чи спостерігали ми її взагалі, чи досліджували, є в них теж якісь ускладнення? Наслідки? Ні. Якщо вони не захворіли вже, як правило, носійство не є там пожиттєвим. Більшість носить близько 10-14 днів і перестає бути носієм. Тобто в них таким чином завершився інфекційний процес, вони виробили антитіла. За рахунок імунітету? Так, за рахунок імунітету вони обмежили цей процес, в них є антитіла і вони вже не захворіють. Тобто цей період, але коли він до нього потрапив, ми не знаємо, це виліться у носійство, у так зване ГРЗ, чи виліться у захворювання таке важке, як генералізована форма. Ось якраз ми і плавно перейшли до питання стосовно, якщо людина вже перехворіла, чи може вона захворіти ще? Якщо одним і тим самим збудником, то, як правило, ні. Але існують вже декілька збудників, в тому числі віруси, про які ми сьогодні не так говорили, тому що це не так небезпечно для життя, і тому що ми на них практично не можемо ніяким чином вплинути. Але, звичайно, що може, тому що є різні збудники. Випадки захворювання повторні на менінгіт рідко дуже зустрічаються. І якщо таке раптом є, потрібно, якщо це тільки менінгіт, то потрібно шукати дефект все-таки десь в черепі, може бути тріщинка, десь при переході носоглотки ближче до мозку. Тобто, як правило, це буває у людей, які мали травму. Тобто первинний менінгіт був типовий там після вірусної інфекції, а вторинний вже внаслідок якоїсь травми і інший збудник. Тобто може бути такий самий збудник в такому випадку, тому що захищають в крові антитіла. Антитіла не допустять до бактеріемії, не буде інших вогнищ. Але якщо збудник може перейти із носоглотки прямо в мозкові оболонки, це буває, якщо є травма. Буває у людей після операції на вусі. Буває таке, тобто прямий шлях, вони минають кров. Буває у людей, в яких видалена селезінка, в них тоді можуть бути повторні бактеріемії. Вважається, що вони мають ризик пневмококового сепсису в 300 разів більший, ніж просто будь-яка людина, яка з селезінкою. Тому їх якраз рекомендовано обов'язково вакцинувати, якщо була операція по видаленню селезінки.
або травматична була пошкодження селезінки. Тобто, в принципі, менінгіти повторні можливі, але така дитина потребує консультації імунолога обов'язково. І якщо це тільки менінгіти, то й консультації нейрохірурга. Зрозуміло. Стосовно селезінки, це взагалі важлива інформація. Навіть я перший раз про це почув, дізнався. Дякую, що ви мені сказали, як хірургу відділення політравми, мені якраз це дуже важливо. Давайте продовжимо. Як же можна попередити все ж таки захворювання на менінгіт? Ну, оскільки ми про такі неспецифічні поговорили, кожна людина може дофантазовувати, як зменшити контакти, як мити руки дитині, особливо уразливі діти садочкового віку, оскільки в них навики санітарно-гігієнічні ще не дуже розвинені. І тому це такий неспецифічний шлях, розірвати шлях від бактерії з одного носа до іншого. І тут можна різні придумувати способи, але все-таки основний дієвий – це гігієна. Нагадати дитині, що піди помий руки, навіть якщо зайвий раз це немає. Ну, я не можу сказати, що не їздити в транспорті, там, не ходити в садочок, не ходити в школу. Ми всі люди, ми живемо в соціумі і ми маємо пристосовуватися до тих умов, які маємо. Можна порадити людям, які хворіють, щоб вони сиділи вдома, оскільки вони можуть, крім того, що їм самим погано, вони можуть стати джерелом інфекції, важкої інфекції до іншої людини, при тому, що сам він може перехворіти неважко. І існує так звана специфічна профілактика, та, що направлена на конкретного збудника, це вакцинопрофілактика. Вона існує проти менінгококу, проти пневмококу і проти гемофільної інфекції. Не проти всіх типів, але проти тих, які найбільш часто викликають. І тому, коли мене питають, чи точно ми захистимо дитину, зробивши чи щеплення. Ні, не точно. Але 80-90% забезпечимо. А я вважаю, що якщо можна спробувати захистити, то треба спробувати захистити. Від гемофільної інфекції це є обов'язково введено в наш календар щеплення. Відбувається від HIB-інфекції. На гемофіліус інфлюенса тип Б. Тому що цей тип найчастіше, 95%, він викликає менінгіти у дітей до 5 років. А стосовно менінгококової і пневмококової інфекції, в нас в країні зареєстровані вакцини, але вони не входять в календар щеплень, відповідно, належать до так званих рекомендованих. Тобто національним календарем щеплень рекомендовані, але не забезпечуються за рахунок держави. Ну, не оплачуються державою. Вони особливо показані людям за спленією, тобто тим, яким видалена селезінка, особливо менінгокок і пневмокок. Вони показані дітям, стосовно пневмокока, з вадами серця. Це в даному випадку це контекст не менінгіту, а пневмонії, тому що вони мають підвищений ризик хворіти на пневмонії. Показані дітям з хронічними захворюваннями будь-яким органів легень, тому що вони мають більший ризик захворіти. Ну, і я не можу перерахувати весь, але є перелік станів, тобто це якраз хворі на хронічні захворювання, які нам, як у нас, як правило, даються протипокази і до звичайної вакцинації, а вони насправді вимагають додаткового захисту. От. І це, значить, група, яким рекомендована, і взагалі всім бажаючим, ну, хто хоче вакцинуватися. Тобто особливо показана групам ризику і, можливо, всім іншим, хто хоче захистити себе і своїх дітей. Що слід сказати проти менінгококу? На жаль, в нас найчастіше зустрічається серотип Б, а вакцини в нас проти нього немає. А і С збудники є, а 60-80% становить серотип Б. Ну, але, по-перше, можливо, буде реєстрація, тому що ця вакцина була весь час на стадії розробки. Ну, виробників не вдавалося створити гарний, адекватний імунітет проти нього. Але хоча б ті вакцини, які є, використавши їх, ми можемо убезпечити себе або своїх дітей. Тому що ще одна категорія хворих, які можуть на пневмококову інфекцію хворіти в важкій формі, це люди старше 65 років. Ще одна уразлива група. І тому, якщо в них немає даних про те, що вони вже хворіли, або немає даних про щеплення, то за кордоном рекомендують щеплювати також осіб після 65 років. Я на початку передачі говорив про те, ходити в шапці чи без шапки. Скажіть, будь ласка, стосовно вакцинації вже більш-менш зрозуміло, а стосовно неспецифічних методів профілактики. Так, руки мити чи не мити, то понятно, що мити. А стосовно інших методів, чи, можливо, є якісь народні методи, їсти часник, цибулю, там ще щось, що тут ви можете порадити?
Стосовно часнику, немає ніяких доведених даних про те, що він якось обезпечує. Як так? Всі ж їдять. Я процитую такого іноземного колегу з Литви, коли в нього наші лікарі на конференції спитали, каже, ну, можливо, для того, щоб до вас близько ніхто не підійшов. Для того, щоб збільшити дистанцію між собою. Звичайно, про шапку. Звичайно, що будь-яке переохолодження може сприяти зниженню місцевого захисту місцевого імунітету, тому опосередковано дійсно, можливо, шапка захистить в тому плані, що голова – це все-таки така площа велика, втрати тепла. І коли людина переохолоджується, дійсно, ну, ми це знають усі з свого власного досвіду, що частіше все-таки відбувається захворювання, але не обов'язково без шапки ходити і захворієш на менінгіт. Може захворіти на будь-що інше через те, що відбулося переохолодження. Тому доведених даних про те, що носити шапку наукових немає, але так само, як і держати, тримати ноги в теплі, те саме можна сказати і про голову. Зрозуміло. Тож, стосовно цибулі чи чеснику, не зрозуміло. Стосовно цибулі чи чеснику, якщо ви будете це їсти, ми не можемо гарантувати, що це убезпечить вашу дитину від захворювань. Якісь народні методи, там різні чаї і так далі, зрозуміло, що при типових вірусних інфекціях – да, але навряд чи вони будуть бар'єром, так? І при вірусних інфекціях бар'єром не будуть. Вони просто допомагають людині зігрітися, зволожити свої слизові оболонки, насититися рідиною, оскільки при температурі, при нежиті йде втрата рідини, без якої людина жити не може. Тобто це такий, ну, частково патогенетичний засіб допомоги людині, яка захворіла. Але ми не можемо сказати, що треба пити і не захворієш на менінгіт. Ми маємо розуміти, що ми всі знаходимося в цьому ризику. І є тільки декілька факторів, на які ми можемо впливати, і, напевно, що ми всі їх маємо використовувати. Хоча, звичайно, немає 100% захисту, але якщо ми можемо використати вакцинацію, засоби гігієни, розмежування хворих людей, то ми по максимуму маємо ними скористатися. Зрозуміло. Телефон прямого ефіру 223-09-71. Сьогодні не дуже активні телеглядачі, але вони активні в соціальних мережах, бо анонсуючи нашу сьогоднішню передачу, я напередодні отримав цілу низку питань, якщо ви дозволите, і в соціальних мережах, і в Вайбері. Мені зараз пишуть менінгіт, і ми намагалися формувати з вами так розмову, щоб було зрозуміле. І готуючись до передачі, дізнався інформацію, за даними Департаменту охорони здоров'я Київської міської адміністрації, кількість захворювань на менінгококову інфекцію збільшилася майже в 3 рази порівняно, наприклад, з таким же періодом минулого року. І в Вайбері мені пацієнти питають, чи дійсно в Києві є епідемія. Ну, напевно, що поки що про епідемію рано говорити, а збільшення кількості захворілих в різні роки можна пояснити так званою імунною прошаркою населення. Це стосується, ну, практично всіх інфекційних захворювань. Частина перехворіли в різній формі, сформували імунітет. Народилися нові діти. 1 рік, 2-й, 3-й, 4-й рік прожили, тобто в нас сформувалася імунний прошарок населення, але поступово кількість людей, яких немає імунітету, збільшується, і коли вона досягає певного критичного рівня, це є передумовою для того, щоб інфекція, потрапивши, почала швидко поширюватися. Це стосується абсолютно, це закони епідеміології інфекційних хвороб. Формування неімунного прошарку, як правило, це відбувається при різних інфекціях по-різному. При менінгіті, при менінгококовій інфекції це 3-5 років. Піднімається підйоми і зниження захворюваності, тому можна сказати, що це називається природній епідеміологічний процес. В нас це не контрольована інфекція, мається на увазі, що у нас не проводиться масова імунізація проти цього, і тому вона буде мати такий перебіг багато років, якщо не буде проводитися імунопрофілактика. Чудово. Отже, епідемії на менінгококову інфекцію в Україні і в Києві зараз немає. Маємо, слава Богу, маємо надію, що її не буде. У нас є телефонний дзвінок. Доброго дня, слухаємо вас. Доброго дня. Зірвався телефонний дзвінок.
Добре, продовжимо. Хочу продовжити знову ж за вакцинацію, бо людям це нагальне питання, і в соцмережах в мене лента, люди додаються, пишуть, де придбати вакцину. Хто ставить показання до вакцинації? Чи зараз якось немає у людей розуміння? Ми говорили про грип, і та ж сама ситуація, зараз знов те ж саме ми говоримо про менінгіт. Ніхто не забезпечує цю ланку і каже, що будь добрий, іди сюди, зроби це. Якщо людина хоче, наприклад, вакцинуватись від грипу, вона має пройти 12 кабінетів, хто знайде півдня чи може день потратити, щоб привитись. Як тут ситуація відбувається? Тут, в принципі, так само складно, оскільки це вакцина, яка не входить в календар, то поліклініки нею не забезпечені. Її можна тільки на приватному ринку придбати. Виникає питання, де в аптеці, і принести в свою поліклініку. По-різному вирішується на місцях. Ви можете піти в приватну клініку і сказати, що ви хочете вакцинуватися, вони замовлять під вас вакцину, і це офіційний такий шлях. Інакший шлях, в принципі, покази може дати навіть педіатр, тому що це написано в календарі щеплень. У нас є наказ, це офіційний документ, в якому написано, кому треба зробити такі щеплення, тому це може навіть педіатр. Якщо педіатр не може вирішити це питання, то в кожній області, а іноді в кожному місці, є імунолог. Можна піти до імунолога і звернутися до нього з цим питанням, тому що в різних регіонах дуже по-різному це вирішують, але це питання вирішити можна. Навіть якщо ми говоримо про місто Київ, то практично в кожній поліклініці міста Києва є лікар-імунолог. Можна до нього звернутися. Кожній дитячий і дорослий? Да. Я про дорослу не знаю. Так. Кожній дитячий є лікар-імунолог і інфекціоніст. І можна задати їм це питання, оскільки вони частіше вакцинують дітей груп ризику, в них може бути, вони можуть вам запропонувати коротший шлях, як це організовано в цій конкретній поліклініці. Чи є аптека, в якій можна купити? Чи, можливо, якщо до цього ніхто не звертався, вони можуть звернутися до дистриб'ютора і попросити, щоб вони під заказ замовили цю вакцину для конкретної дитини? Чи, можливо, в них є група, яких вони вже вакцинували, і вони знають, як це робити. І тому, оскільки це по-різному, краще, навіть якщо не в кожному районі обов'язково є імунолог, можна до нього звернутися. Вони практично всі займаються консультуванням з приводу вакцинопрофілактики, і в них регулярно виникають питання технічного характеру, як це зробити. Зрозуміло. На жаль, про дорослих я не можу прокоментувати. Але все ж, дуже дякуємо вам, бо ми за сьогодні відкрили всі найголовніші питання стосовно менінгіту. Нагадаю, у нас в студії була Анастасія Валеріївна Бондаренко, доктор медичних наук, доцент кафедри дитячих інфекційних хвороб і імунології. Дякую. Ми говорили сьогодні про менінгіт. Наступного разу буде ще цікавіше, тож дивіться громадську приймальню у наступний вівторок о цій же порі. До побачення.